Дуже важливо, шановні колеги, безумовно, буде для всієї країни це питання є принциповою вагою, це розгляд бюджету нашої країни. Позиція Народного фронту. Ми розуміємо, що бюджет буде дуже складним. Ми розуміємо, що треба буде економити на багатьох напрямках і багатьох питань. Але принципово для нас важливо. В бюджеті країни, і це позиція Народного фронту, не може бути економії для армії і Національної гвардії. Це ті пріоритети, які ми зобов'язані забезпечити фінансово в повному обсязі. В тому обсязі, який необхідний для виконання тих задач, які сьогодні стоять перед Збройними силами України, які стоять сьогодні перед нашою державою. І тут я просив би всі фракції підтримати цю позицію. Дякую.